багато знаю вашу історію і знаю історію інших людей, які переїхали. Зараз багато спілкуюсь з людиною, яка теж є переселенцем, і бачу, як людина адаптовується, бачу кожен день, як їй важко, важко приймати нове місто, важко звикати до того, що родина залишилася там, до того, що людина без помешкання, як їй звикнути до того, що вона в повітрі, не задоволені самі основні потреби, хоча людина мешкає вже 7 років в Полтаві. І для мене це дуже близько розуміти і знати, як людині бути не там, де вона народилася, не в тому місці, де вона знає всіх своїх друзів, де вона може легко звернутися і завжди мати підтримку.